В Дніпропетровській області щойно завершився Козакфест, організатори якого встановили власну квоту – 90% української мови зі сцени. Можу визнати, дотриматися вимоги майже вдалося. Російськомовних пісень пролунало хіба із десяток за три дні. А журналісти культурного меню скористалися нагодою та спитали у відомих виконавців їхньої думки з мовного питання. Всі ви цих авторитетів дуже добре знаєте. Сашко Положинський, Кирило Ткаченко, Олег Собчук, Юрій Журавель та інші. Тривалий час все українське просто не мало змоги розвиватися. Воно по великому рахунку і зараз ще немає аж настільки сприятливих умов, щоб можна було говорити про якийсь там вибух, розквіт і так далі. Мені здається, що два було потужні розквіти за останні 100 років всього українського. Це перший період кінця 20-х років, коли тогочасна радянська влада для того, щоб мати змогу набрати трошки сили, та, і для того, щоб потім змінювати Україну так, як їй хочеться. В незалежній Україні можна говорити про те, що був невеличкий період не так підтримки всього українського, скільки відсутності зайвих перешкод, контролю, і тоді воно розвивалося саме по собі. Це от період 90-х років, десь приблизно до 98-го року. А от з 98-го року, мені здається, почали все придушувати, згортати ці всі процеси, які зародилися за кілька років, за кілька перших років незалежності. І от по даний момент ми ще не перебороли наслідки оцього задавлення. Контекст має бути 100%. Це моя мрія. Оскільки зараз період непростий, ми, кожен із нас, і я, і ви, і наші глядачі, ми є нащадками дуже непростого періоду. Періоду радянського тоталітарного, періоду, який серйозно повпливав на нашу свідомість і на нашу незалежність в тому числі. І з кожним днем я особисто, і мої друзі, ми намагаємося позбутись того впливу. І я вважаю, що оці квоти, які зараз були введені, вони, очевидно, недостатні для того, щоб ми по-справжньому відчували себе хазяєвами на цій землі, але люба еволюція проходить болісно і не так швидко, як би того хотілося. Тому я так скажу, те, що зараз відбувається, мене влаштовує, але я чекаю наступних квот, і я чекаю того, що нарешті іноземці, або, скажімо так, чужі, будуть просити у нас, у українців, квоти на свою музику. А ми тут, на своїй землі, будемо вказувати або, принаймні, розподіляти, кому скільки. Вільна каса не буває так швидко, лише в Макдональдсі. Тому ми тільки почали, розумієте? Тобто дайте українському контенту шанс. Лише зараз він почався. Це логічно. Через рік-два, думаю, до трьох років, я думаю, ви самі побачите якісні зміни. І це стосується і різних напрямків української музики. Повірте, в Україні дуже багато людей, які класно роблять продукт. Як тільки вони зрозуміють, а вони вже зрозуміли, що цей продукт, як кажуть, є таке слово, востребован, тобто він користується попитом, і є багато платформ, де можуть його почути, тобто це телерадіо. От, повірте, кількість пісень буде зростати. І якість цих пісень буде зростати, бо це логічно. Тому давайте не будемо забігати наперед, швидко все так не робиться. І ми вже навіть зараз бачимо позитивні зміни, і це прекрасно. Рік, два, три, повірте, всього буде достатньо. Ми згодні з тим, що якісного контенту на винести вистачає. Тобто якісної музики з музичної точки зору дуже багато, а з точки зору продакшену не дуже. І тому ось ця дирка виходить. Я багато дуже класних гуртів, не тільки гуртів, українських, які могли б заповнити цю нішу. Багато хто з них співає просто на англійській мові, наприклад. Українського контенту вистачало завжди.
його було багато і ще і за часів перших «Червоних рут», «Перлин сезону», «Тарас Бульбів» і інших фестивалів. Молодь все ж таки більш прогресивна, ніж наші державні реформи. І вони розуміють, що вони працюють вже на завтрашній, на післязавтрашній день. Єдина проблема, що зазвичай музичні редактори на радіо і телебаченнях мають дуже важкі зади і не піднімають їх, щоб приїхати, наприклад, там, на той же якийсь фестиваль там, із сучасних Захід або Бандерштат, так і послухати, скільки зараз молоді грає якісної, класної україномовної музики, яка на європейському рівні складає вже таку чітку конкуренцію. От, а квоти,